показую відео. Мого друга зробив ось такого файного трактора з капотом. Всі знають мою слабость до капота. Хоча я собі його і не роблю, того капота, але ось такий файненький тракторець з гідравлікою, навіска трьохточкова, фреза ось прицеплена трошки криво, ну це так, поки ми зараз відрегулюємо ще. Гідравліка, гідроциліндр ось тут стоїть, розподільник трьохсекційний, глушитель з отакою трубою здоровенною, насос, ось такий капот з кониками красивенькими. Під капотом, що у нас? 600-й стоїть двигатель. 12 лошадок мощності. 12, да. Генератор. Гідравліка ось тут стоїть. Бачок для масла ось так запихнутий. Все красиво сховано. На капот було потрачено, значить, буквально півдня робочих. Коли взяти уплотнителі, це, я так розумію, була газель і тому подобне. Значить, робили все, що під руками. Це сито із сільхозмашини, прорізане не до кінця, десь на 70% прорізана жесь. Вона зігнута, хоч не підігнута, обтікає. Не дивлячись на те, що це двойка, вона нормально гнеться. Якщо її, я ж кажу, навіть чуть-чуть прорізати. По розмірах, ну вони в кожного індивідуальні, в кожного свої. Значить, що ми робили? Ми робили, значить, гнули цельний короб, потім по цельному, значить, різали, ще робили переги, тому що, ну, я не знаю, якби він там прямо був під 90 градусів, ну щось... Щоб мухи не розбивалися. Може, що час був, знаєш, там можна було повидіювати. Ага. Я ж кажу, на нього було потрачено півдня, там без шпакльовки, без нічого. Да, це все похабно, да, це, значить, якщо... Це все ручна робота. Да, тобто, ну, маючи в гаражі електрозварку і болгарку, тобто. Що можна зробити? Шикарно зроблено. Нічого не можна зробити. Я ж кажу, отак воно вийшло. Спереді такий бампер. Я придумав, що цим бампером сюди можна ще ширшого поставити швелера і їздити у ліс сухостої збивати. Бампер, значить, він виконує таку роль. По-перше, це повинно бути якесь логічне закінчення оцієї рами. Так чи ні? Ну так. Це повинно бути логічно закінчені рами. По-друге, що на цих куплених у наших участках, там буквально 25 соток, що йде під ОЖБ. Заросли там дичкою, ну, був старий садок, дичкою заросли. Туди, значить, не в'їхати, не виїхати. І коли, значить, при вирубці, вирізці оцих усіх кущів, то тобто ти заїжджаєш, понятно, що ти вперся, воно себе нагнуло там і тому подобне. О, також сюди на цей бампер ставився, ось є два отвори, ставились на шпильках, ставився догруз. Догруз був зроблений із балона. Балон у нас наскільки, що за фреоновий балон? Я так розумію, оцей синій, так? Да? Це фреоновий балон, значить в балоні був, значить якщо взяти балон із торця, трьохугольний зроблений виріз, і на одній полості він оставлений, ну щоб його повністю не вирізати, а потім не вгадувати. Він відігнутий, вставлена арматура, до арматури приварених дві шпильки, це все діло забетоніроване, в цьому, значить, противовесі в нас вийшло 30 кг, що дуже сказалося на керуванні трактора, тобто його не тягає ні вліво, ні вправо, тобто він чітко йде саме по заданій траєкторії. А отвори вже сверлилися по факту, тобто був приставлений балон, були от битки від шпилю, просверлене, все воно підходить і тому подобне. Ось рульова керування ось таке. В цьому випадку балон цей, значить, утяжелітель не буде використовувати, так як ми додали 20 см рами. Ми додали, значить, у нас додався НША, додавилось кріплення до НША, тобто це, ну, маса. Це бачок з маслом додався. Бачок з маслом, бак перейшов, значить, посунувся вперед. Да.
дане пространство, що, що в нас вийшло, щоб воно не було там, ну, пустотіле там і тому подобне. Так же само, знизу була підварена там жестянка двоєчка, це все було забетоніровано, значить забетоніровано на поліетилен, який є для упаковки із пупиришками. Пупиришками. Да, вставлена арматура, так же само тут ось зроблена ручка. Тобто, якщо при бажанні, коли це все знімається, там і тому можна подобне, вийняти. Да, ти його спокійно взяв, вийняв і тому подобне. Значить, це все уварювалося, наприклад, ця пластина була уварена під углом, ну, щоб легше було виймати і тому подобне. Тобто, все воно вийняло. На даний капот. Не вытерпела, как я.